вакцини є, а батьки активно щеплять дітей, запевняє Тетяна Кузак. Каже, в Ужгороді проблеми із захворюваності на кір немає. Це попри те, що загальний відсоток вакцинації в краї досі залишає бажати кращого. Ми забезпечені вакциною як для діток, які по календарю щеплення мають щепитися, і ті, які мають відхилення від календаря. Батьки активізувалися, приходять, щепляться. Активізувались ужгородці в плані вибору сімейних лікарів. Договори з ними вже підписали близько 16 тисяч громадян. Ще пак кадрів вистачає. Також кожен лікар забезпечений технікою та умовами праці. В Ужгороді наразі нараховують 9 амбулаторій. Василь Решетар запевняє. Окрім двох, сюди ремонти, меблі та оснащення. На черзі стаціонари, які вступлять у реформу з 2020 року. Вони мають бути оснащені, вони мають бути забезпечені, тобто як кадровим потенціалом кваліфікованим, що ми мали і маємо, так і відповідною діагностичною дорогою апаратурою і взагалі мати нормальні умови для роботи. Це також було зроблено за останні буквально 2-3 роки. Триває капітальний ремонт і в Ужгородській міській дитячій лікарні. Роботи тут розпочали ще 2 роки тому. Кошторис більше мільйона гривень. Цього року очікують завершити всі роботи. За словами заступника головного лікаря дитячої лікарні, фінансування дозволяє забезпечити заклад і необхідними медикаментами. Тепер у нас завершальний етап. Перший поверх у стаціонарі дитячої лікарні. Сподіваємося, що там уже, не знаю, місяць-два і у нас повністю весь стаціонар буде у ідеальному стані. Ніколи у найгірші часи у реанімацію батьки не отримували цидулки, назви ліків, кульочки, бінти, шприци. Такого ніколи не було. Ну, тепер вже і мова, звичайно, не може йти про таке. Схожа ситуація в міській клінічній лікарні. Медикаментами практично забезпечені, проте не без винятків. Можливо, якісь дорогостоящі, або, скажімо, хворих потрібно направляти в інші заклади для проведення тих чи інших процедур, скажімо, теж кардіодиспансер, щоб проводити коронарографії, стентування і так далі. От особливість пологового будинку в тому, що тут обслуговують вагітних з усієї області, а не лише Ужгорода. Тим більше, що зазвичай сюди жінки потрапляють уже з ускладненнями, які не завжди пов'язані з пологами. Це стосується захворювань, які визвані вагітністю і ускладненню, так і екстрагенітальною патологією. Тобто цукровий діабет, захворювання печінки, нирок, серцево-судинні захворювання, тобто які не зв'язані з вагітністю, вони йдуть просто як супутня патологія. І таких жінок, на жаль, у нас дуже багато. Всіх жінок, у яких прогнозують передчасні роди і народження недоношених діток, як правило, теж зі своєї області направляють до нас. Лікарі запевнили, що змінилась ситуація з сироватками проти ботулізму та проти зміїними. Держава їх закупила. Наразі очікується перерозподіл між областями. 22 травня Міністерство охорони здоров'я затвердило нові правила виписування ліків електронний рецепт. Тож, поки це нововведення буде поступово впроваджуватись, нові поля лікарі будуть заповнювати на паперових бланках.